Трансформація культурного життя. У Кривому Розі один з найбільших культурних центрів перетворився на освітній штаб для переселенців. У «Шелтері Плюс» протягом 20 років проводили заходи у сфері мистецтва, спорту, громадянської освіти. З початком же повномасштабної війни його трансформували. Нині тут допомагають тим, хто втратив усе. Але не тільки продуктами та речами, стараються ще й підтримати емоційно. Детальніше у наступному сюжеті. Колись грати на барабанах для 18-річної Анастасії було лише мрією. Хто знав, що війна допоможе втілити її? Дівчина змушена була виїхати з Мелітополя, адже там її сім'ї погрожували фізичною розправою, бо не хотіли співпрацювати з окупантами. Тепер життя з нового аркушу починають у Кривому Розі. Була окупація та повернення до СРСР, тобто повсюди ходили вояки, які нав'язували розуміння та ідеалізм, які були у СРСР. За 4 місяці, які я знаходжуся тут, то я вже майже забула, що на вулиці війна, тому що я знайшла друзів. Я знайшла друзів тут, я знайшла друзів взагалі у Кривому Розі, і це допомогло мені якось трошки відсторонитися. Вчиться новому ремеслу Анастасія у Криворізькому центрі «Шелтер Плюс». Тут опановує і вокал, і відеомонтаж. Особливу увагу приділяють дітям, щоб ті могли вчитися та відпочивати. Діана проводить заняття для малечі від 3 до 6 років. Дівчина приїхала з Попасної, і таких, як вона, волонтерів-переселенців, у центрі чи не половина. Там була окрема графа «Чи хочете ви бути волонтером?». І я така думаю, ого, це така крута, пропозиція, тому що якщо мені допомагають, я теж хочу допомогти. Моя місія не тільки розказувати правила схованки, але й допомогти підтримати дитину, щоб вона почувалася себе ось тут, як на своєму місці, щоб їй були раді, щоб вона відчувала це добро. Робота є завжди, кажуть волонтери, адже Кривий Ріг постійно приймає вимушених переселенців. Аби допомогти ще більшій кількості людей, у центрі планують розширятися, збудувати хостел на 70 місць. На превеликий жаль, ми всі зараз, українці, є частиною травмованої нації. Тому що навіть якщо ми нічого не втратили, нікого не втратили, ми є ось частиною цього посттравматичного синдрому. Те, що ми робимо тут, це не просто таке відключення від дійсності. Це наш свідомий культурно-громадський фронт. Ми будуємо тут життя, заради якого, власне, Збройні Сили України і воюють. А у сусідній будівлі облаштували цілий гуманітарний штаб. Окремо склад з одягом та продуктовими наборами. За 2 місяці волонтери видали понад 10 тисяч таких пакунків. Хочеться, щоб війна скоріше закінчилася і зіграти потім на барабанах для усіх. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал відкритий.